7 хвилинча. Нарушився працювання. Справа за номером 2А6573/12/2070 розглядається у складі Володимира Володимирова Лаєва при секретарі судового засідання Воронежі. Суд роз'яснює сторонам право заявляти від вулиць підстав передбачених статтею 27, 28, 29, 30 КАП України. Чи довіряється в такому складі суду слухати справу? Суду довіряємо, відводів немає. Також честь довіряємо, відводів немає. Підводів не надходило. Заява про самовідвід також судове засідання не надходило. Суд роз'яснює, що особи, які були у часу справи, мають право на обов'язки, передбачені статтями 15, 40, 49, 51, 54, 59, 71, 128 КАС України. Права та обов'язки вам відомі, будь ласка. Права та обов'язки відомі, додатково роз'яснення. Ясні? Ясні. Чи є необхідність у детальному викладенні прав та обов'язки? Є, ваша честь, будь ласка, поясніть мені права та обов'язки. Будь ласка. Згідно статті 15 мова, якою здійснюється адміністративне судочинство. Адміністративне судочинство здійснюється державною мовою. Особи, які беруть у справи та не володіють або недостатньо володіють державною мовою, мають право користуватися рідною мовою або мовою, якою вони володіють, а також послугами перекладача в порядку, встановленого цим кодексом. Судові документи складаються державною мовою. Стаття 40. Обов'язок відмовити про зміну адреси та повідомити про зміну адреси та причини прийняття судового засідання. Особи, які беруть участь у справі, зобов'язані під час провадження у справі повідомляти суд про зміну місця проживання, перебування, знаходження, роботи, служби. У разі неповідомлення про зміну адреси повістка надсилається їм за останньою адресою і вважається врученою. Особи, які беруть участь у справі, свідки, експерти, спеціалісти, перекладачі, які не можуть поважно поїхати прибути до суду, зобов'язані завчасно повідомити про це суд. Наступна стаття 49. Права та обов'язки осіб, які беруть участь у справі. Особи, які беруть участь у справі, мають рівні процесуальні права і обов'язки. Особи, які беруть участь у справі, зобов'язані добросовісно користуватися належними процесуальними правами і неухильно виконувати процесуальні обов'язки. Особи, які беруть участь у справі, мають право знати про дату, час і місце судового розгляду справи, про всі судові рішення, які ухвалюють у справі та стосуються їхніх інтересів, знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання і відмови, давати усні та письмові пояснення доводи та заперечення, подавати докази, брати участь в дослідженні доказів, висловлювати свою думку з питань, які виникають під час розгляду на справи, а задавати питання іншим особам, які беруть участь у справі, свідкам, експертам, спеціалістам, перекладачам, подавати заперечення проти клопотань,
доводів і міркувань інших осіб. Знайомитися з технічним записом, журналом судового засідання, протоколом про вчинення окремих розправ дій, подавати письмо зауваження до них. Зробити з матеріалу справи виписки, знімати копії з матеріалу справи, одержувати копії судових рішень. Скажу вам судове рішення у частині, що стосується їхніх інтересів. Користуватися іншими процесуальними правами, наданими цим кодексом. Особи, які беруть участь у справі, можуть за власною охоною додатково замовити та отримати у суді засвідчені копії документів і витяги з них. Наступна стаття 51. Права та обов'язки сторін. Крім прав та обов'язків, визначених у статті 49 цього кодексу, позивач має право будь-який час до закінчення судового розгляду збільшити або уменшити розмір позовних мов або відмовитися від адміністративного позову. Позивач має право відмовитися від адміністративного позову у суді апеляційної чи касаційної інстанції до закінчення відповідно апеляційного та касаційного розгляду. Позивач має право до початку судового розгляду справи по суті змінити предмет або підстави позову шляхом подання письмової заяви. Крім прав та обов'язків, визначених у статті 49 цього кодексу, відповідач має право визнати адміністративний позов повністю або частково, подати заперечення проти адміністративного позову. Сторони можуть досягнути примирення на будь-якій стадії адміністративного процесу, що є підставою для закриття провадження в адміністративній справі. Суд не приймає відмови позивача від адміністративного позову, знання адміністративного позову відповідачем і не визнає умов примирення сторін, якщо ці дії суперечать закону, порушують чиї-небудь права, свободи та інтереси. Наступна стаття 54. Права та обов'язки третіх осіб, ну, немає тут. Потрібно, до речі? Ні, не обов'язково ще. 59 стаття наступна. Повноваження представника в суді. Якби немає представника. Немає представника. Будь ласка, далі 71 стаття. Обов'язок доказування. Будь ласка, поясніть. Кожна сторона повинна довести обставини, які ґрунтуються її умови та заперечення, крім випадків, встановлених статтею 72 цього кодексу. Адміністративна справа про протиправність рішень дій чи бездіяльності суб'єкта владних повноважень, обов'язок щодо доказування правомірності свого рішення дій чи бездіяльності покладається на відповідача, якщо він заперечує проти адміністративного позову. Якщо особа, яка бере участь у справі, не може самостійно надати докази, то вона повинна зазначити причини, через які ці докази не можуть бути надані, та повідомити, де вони знаходяться чи можуть знаходитися. Суд сприяє в реалізації цього обов'язку і витребує необхідні докази. Про відтребування доказів, про відмову витребування доказів суд постановляє ухвалу. Ухвала суду про відмову у витребуванні доказів окремо не оскаржується. Заперечення проти неї може бути виключене до апеляційної чи касаційної скарги на рішення суду, прийняте за наслідками розгляду справи. Суб'єкт владних повноважень повинен подати в суду всі наявні у нього документи та матеріали, які можуть бути використані як докази у справі. У разі невиконання цього обов'язку суд витребує названі документи та матеріали. Суд може збирати докази з власної ініціативи. Якщо особа, яка бере участь у справі, без поважних причин не надав докази на пропозицію суду для підтвердження обставин, на які вона посилається, суд вирішує справу на основі наявних доказів. І остання, 128 стаття, будь ласка. Це наслідки неприбуття у судове засідання особи, яка бере участь у справі. Це прибуло по цьому. Немає ніякого? Немає. Дякую.
сторон, чи є клопотання до початку розгляду справи? Є клопотання, Ваша честь. Прошу перенести судове засідання на 6 червня в зв'язку з тим, що у відповідача не було достатньо часу для того, щоб підготувати письмове або навіть усне заперечення щодо позовної заяви. Я отримав копію позовної заяви за 10 хвилин до часу, на який було призначено судове засідання. Відповідно, я її встиг лише прочитати. Прошу перенести судове засідання на 2 червня, на 6 червня. Це перше клопотання. Друге, зразу оголошувати, чи після рішення першого? У мене ще є клопотання. Будь ласка, зразу. Прошу також дозволити відеофіксацію судового засідання паном Барбаром, який присутній на ньому. Це вже буде день після чи дати, на яку заплановано масовий захід. Тобто, втратить це судовий розгляд. Щодо клопотання про відеофіксацію, вважаю, це його на розгляд суду, проте клопотання не досить коректно, оскільки фіксація почалася до заявленого клопотання. Це вже чисто. Я вибачаюсь. На 2 червня, ти з датою переплутав, на 2 червня прям. На завтра, тобто. Будь ласка, скільки вам потрібно часу? Для того, щоб... Для вивчення, так, матеріалу. Ну, я думаю... Якщо ця справа необхідно розглядати саме сьогодні, тому, я думаю, 3 години вистачить до 9 години для того, щоб вивчити і підготувати обґрунтоване заперечення на позов. Або навіть 2, якщо це терміново. Щодо першого клопотання. Тут порадившись на місці, ухвалив клопотання відповідача задовольнити частково та надати відповідачу час 30 хвилин. Для ознайомлення матеріалами справи та підготовки до продовження слухання справи. Щодо другого запитання, тут також порадившись на місці, ухвалив заперечити саме таким чином фіксування, бо іде фіксування, та як би ви думав, є належний формат згідно діючого законодавства, можливості фіксування учасниками процесу, ходу процесу. У зв'язку з ухваленням щодо надання часу відповідачу для ознайомлення матеріалами справи 30 хвилин, оголошено перерву. Я не маю юридичної належної освіти і отримав документи стосовно цієї адміністративної справи лише за 10 хвилин до запланованого початку розгляду справи в суді. Я не встиг підготувати відповідно свою обґрунтовану юридичну позицію.
свої заперечення на адміністративний позов, не встиг порадитись з юристами фаховими. Я заявив клопотання стосовно перенесення судового процесу на 2 червня. Суддя за цим адміністративним позовом ухвалив, частково задовольнив це клопотання і ухвалив перенести судове засідання, зробити перерву, перенести його на 30 хвилин. За цей час я не встиг обґрунтувати, належним чином вивчити навіть адміністративний позов, ознайомитися з ним і підготувати юридичні заперечення на цей позов. В зв'язку з цим вважаю, що рішення або ухвала суду демонструє його упередженість та необ'єктивність при прийнятті цієї ухвали. Тобто є явні ознаки заангажованості в бік однієї сторін, зокрема в бік позивача Харківської міської ради. У зв'язку з цим, керуючись статтями Кримінального кодексу адміністративного судочинства, які дозволяють відповідно сторонам процесу заявляти про відвід судді, я заявляю про відвід судді на цьому адміністративному процесі. Дякую за честь. Я на розгляду цього питання, цього клопотання відповідача. Тут надіюся на речення. Рушується вступна та залікідна частина втору. Харківський дружний адміністративний суд. Головуючий судді Нововаєва. Головуючий секретаря судового засідання Воронина, представника позивача Чернишук, відповідача Кулепець, розглянувши в відкритому судовому засіданні у приміщенні Харківського окружного адміністративного суду, клопотання відповідача про відвід суду у складі головуючого судді Нововаєва, встановив, огляду на те, що виготовлення повного тексту ухвали потребує значного часу, суд, керуючись частиною 3 статті 160 СКАС України, проголошує її вступну та резолютивну частину. Керуючись статтями 27, 28, 31, 160 КАС України, суд ухвалив відмовити задоволених клопотання відповідача Кулепця Дмитра Юрійовича про відвід суду у складі головуючого судді Нововаєва, роз'яснити, що згідно частиною 3 статті 31 КАС України ухвала за наслідками розгляду питання про відвід самовідвід окремо не скаржується. Заперечення проти неї може бути включено до апеляційної та касаційної скарги на постанову чи ухвалу суду, прийняту за наслідками розгляду справи. Судове засідання продовжується. Суд переходить до розгляду справи по суті. Правовичі доповідає про зміст позовних вимог. До Харківського окружного адміністративного суду звернувся позивач Харківська міська рада з адміністративним позовом до відповідача Кулепця Дмитра Юрійовича з позовом, в якому просить обмежити право на збори шляхом заборони ініціативної групи харків'ян в особі відповідальних за проведення заходу Кулепця Дмитра Юрійовича міста Харків, проспект Лідії 44А, квартира 100. Та іншим учасникам цієї акції проведення 05.06.12 року за 11 до 13 годин на площі Свободи у місті Харкові безстрокової акції з використанням звука підсилюючих апаратів. Чи підтримує позивач адміністративний позов? Адміністративний позов підтримує в повному обсязі. Я заперечую, ваша честь, проти цього адміністративного позову. Вважаю його необґрунтованим. Далі поясню. Дякую. Пояснення осіб, які беруть участь у справі. Суд надає слово для надання пояснень представнику позивача, будь ласка. 1 червня 2012 року до Харківської міської ради надійшло повідомлення від Кулепця Дмитра Юрійовича про
проведені 5 червня 2012 року за 12-13 години масового заходу мітингом на Майдані Свободи міста Харків напроти будівлі Харківської обласної державної адміністрації. Вказане повідомлення було розглянуто на засіданні узгоджувальної комісії виконавчого комітету Харківської міської ради з питань розгляду повідомлень про проведення масового заходу. За результатами розгляду комісії вказаного повідомлення про прийнято рішення про неможливість проведення вказаної акції в зазначеному місці та часі. При цьому комісія виходила з наступного. Відповідно до тимчасово положених про порядок розгляду питань щодо організації та проведення зборів, мітингів, походів та демонстрацій в місті Харкові, мітинги, незалежно від їх кількості учасників, не повинні заважати вільному руху транспорту, проходу пішоходів, а також не допускається проведення масових заходів в межах парків, сквотів та інших місць відпочинку громадян. Крім того, не допускається проведення мітингів безпосередньо перед адміністративними будівлями, що може заважати їх роботі, а також не допускається проведення мітингів в тих місцях та часі, де раніше було погоджено проведення інших масових заходів. Крім того, комісія була прийнята до уваги те, що відповідно до рішення виконавчого комітету міської ради від 16 травня 2012 року про організацію та функціонування офіційних фан-зон турніру УЄФА Євро 2012 в місті Харкові на Майдані Свободи. Значить, відповідно до цього рішення, з 14 травня розпочалися роботи щодо підготовки та організації офіційної фан-зони турніру на Майдані Свободи в місті Харкові. Вказана фан-зона буде працювати цей об'єкт до 2 липня 2012 року. Також виконавчим органам Харківської міської ради вказано на те, що необхідно не планувати проведення будь-яких заходів в цей період на Майдані Свободи за винятком заходу зустріч клубу відповідно до розпорядження міського голови від 20 квітня 2012 року. Хочу наголосити, що відповідно до цього розпорядження на теперішній час на Майдані Свободи здійснюються роботи по встановленню сценічного обладнання, декоративного обладнання та інших форм на площі Свободи для облаштування офіційної фан-зони клубу. Тобто площа на теперішній час огороджена парканом майже вся її територія. І вільним місцем залишається лише пішохідний перехід через площу Свободи вздовж вулиці Сумської. Тобто можливим місцем для проведення запланованого відповідачем заходу є якраз цей самий пішохідний перехід. В разі, якщо на цьому місці буде проводитися масовий захід, вважаємо, що особи, які не приймають участь пішоходів, будуть змушені обходити мітинг, виходячи на проїжджу частину, що можуть ускладнити рух транспорту, навіть привести до дорожньо-транспортних пригод. Крім того, можуть бути спричинені якісь ушкодження і самим учасникам заходу, оскільки здійснюється монтаж конструкції, задійснена техніка велика, важка, габаритна. Тобто теж можна негативно відбутися на учасниках заходу. Крім того, комісія також прийнята до уваги інформацію відділу ДАІКЛУ ВВС України в Харківській області щодо неможливості проведення вказаного заходу з тих самих же підстав, що на Майдані Свободи неможливо проведення заходу у зв'язку з інтенсивним рухом транспорту з вулицею Сумською. Хочу відзначити, що рух транспорту через площу Свободи перекритий. Також перекритий рух транспорту через частину проспекту
правди від вулиці Сумської до вулиці Тринкера. Тобто ще більше навантаження транспортного руху на вулиці Сумську, в тому числі громадського транспорту. Так, також аналогічно за змістом інформації було надано департаментом транспорту з Івано-Франківської міської ради. А також було надано враховану інформацію управління МВС України в Харківській області щодо неможливості проведення. Де серед іншого зазначається ще ті обставини, що в центральній частині міста постійно перебуває велика кількість громадян. І враховуючи те, що мешканці та гості міста, в тому числі з неповнолітніми дітьми, відвідують центральну частину міста з метою проведення свого дозвілля, проведення вказаного масового заходу може викликати їх негативну реакцію та обмеження. Представник позивача, в мене таке питання до вас. Ви в своєму обґрунтуванні позову вказали в додаткових матеріалах, додали протокол засідання узгоджувальної комісії Харківської міської ради, на якому було розглянуто моє, зокрема, повідомлення про акцію 5 червня на Харківському майдані Свободи з 11 години до 13 на захист української мови. В цьому протоколі номер 19 від 1.06.2012 11.30, зокрема, вказано на те, що є пункт стосовно того, що ви розглядали моє повідомлення, і вказано на те, що розгляд повідомлення громадянина Пилипця Дмитра Юрійовича про проведення акції «Захистимо українською мовою» запрошені Пилипець Дмитро Юрійович. Будь ласка, в матеріалах справи, протокол номер 19, засідання узгодження комісії Харківської міської виконкому. Першу на шосту, це до судді звертаю, щоб міг бачити. Друга сторінка, третя роза знизу. Запрошені Пилипець Дмитро Юрійович. Справа в тому, що цей день я подав повідомлення до Харківської міської ради о 12.45, і це має бути зафіксовано в журналі реєстрації повідомлень. Я думаю, що він ведеться належним чином в Харківській міській раді. Бажано буде теж витребувати для суду. І, тобто, дата реєстрації, час, зокрема, не відповідає протоколу і часу, який вказано в протоколі. Тут вказано час 12.30. Тобто в цей час мене фізично ще не було в Харківській міській раді. Таким чином, є ознаки того, що цей протокол не відповідає дійсності, а в принципі можна вважати його сфальсифікованим. Тобто збори
засідання почалися раніше, як це повідомлення не дійшло до міськради. Це перше питання, яке порушено, ну, зокрема, в цьому документі. І друге, є відверта недостовірна інформація, вказана на другій сторінці, що запрошений Пилипець Дмитро Юрійович. Мене ніяким чином не було повідомлення про те, що 1 червня буде на засіданні узгодженої комісії розглядатися моє повідомлення про акцію. І, відповідно, я не зміг надати обґрунтування свого повідомлення і заперечення до Харківської міської ради. До вас питання, як пояснити ці ваші документи, які не відповідають дійсності. І якось хотілося б отримати відповідь. Відповідно до тимчасового положення. Про порядок розгляду питань щодо організації та проведення зборів, мітингів та походів, демонстрацій у місті Харків. Після надходження повідомлення про запланований масовий захід секретарем узгоджувальної комісії це повідомлення вручається та в разі необхідності вказане повідомлення виноситься на розгляд узгоджувальної комісії. Тобто після того, як було отримано повідомлення, його було призначено для розгляду на узгоджувальну комісію. Ще раз задаю питання. Стосовно того, тут написано, що я був запрошений на цю комісію. Цей факт не відповідає дійсності, або простим язиком можна сказати, що це є брехня. Мене не було запрошено на цю комісію, мене не було повідомлено, що вона буде проходити. І третє питання, що вона проходила до того, як я відніс і зареєстрував повідомлення міськради. Як ви можете це пояснити? Це невідповідність цих трьох позицій. В протоколі узгоджувальної комісії відзначаються ті дії, які виконувалися. Тобто у вас обов'язково було викликалися чи телефонним зв'язком, чи особисто, якщо ви були присутні, коли здавали повідомлення. Запрошувалися, могли б запрошуватися до комісії. Яким саме чином вас викликали, я не можу пояснити з тих підстав, що я не є членом цієї комісії, не вхожу до її складу. Тобто ви підтверджуєте, що мене було запрошено, хоча це не відповідає дійсності. Я підтверджую той факт, що вас було запрошено на це засідання, так. Але чи були ви там присутні чи ні, на жаль, мені не відомо. Згідно вашого протоколу, я там не був присутній. Але доводжу до відома судді, що на вказаному засіданні я дійсно фізично не був присутній, в зв'язку з тим, що мене дійсно не було повідомлено про те, що воно навіть буде відбуватися, і відповідним чином мене не було запрошено. Тому я прошу врахувати цей факт теж при винесенні судом рішення по суті цієї справи. Ще питання до позивача. В своїх позовних додатках до позовної заяви там декілька є документів, які вказують на те, що є відповідні рекомендації ваших внутрішніх служб Харківської міської ради і виконкому, там, зокрема, і департаменту охорони внутрішньої безпеки, порядку і таке інше, стосовно того, що вказана акція буде якимось чином заважати харків'янам саме в цьому місці, на Майдані Свободи, з 11 до 13. Буде заважати їм відпочивати належним чином з дітьми і буде заважати навіть дорожньому руху, що ми будемо, навіть громадяни будуть змушені виходити на проїжджу частину через те, що наша акція у кількості 50 осіб буде присутня на Майдані Свободи. Я вважаю, що це є теж недостовірна інформація, тому що скільки ми не проводили акції, саме зокрема в цьому місті, нікого там, по-перше, немає інтенсивності великої руху. Час з 11 до 13 це є робочий час. Я хочу наголосити, що 5 червня це є робочий день, це є не вихідний. Я хочу наголосити також на тому, що в документах тут вказано, що буде підготовка до Євро-2012 вже в цей час здійснюватися на цьому місці. Але це не відповідає дійсності, тому що офіційні заходи там почнуться з 8 червня. Тобто в цей час ще там не буде великої кількості людей, тому документи, додатки до позовної заяви, вони теж не відповідають дійсності. Тобто теж є необґрунтованими і прошу суд їх теж не брати до уваги.
я перепрошую, це ваше питання чи пояснення? Мене питання до вас, яким чином ці фактично недостовірні документи з'явилися у Харківській міській раді, якщо вони не відповідають дійсності? Відповідаю. Документи додані до матеріалів справи суду, є офіційними документами, підписаними відповідними особами. Про те, що ви кажете, що на сьогоднішній день на Майдані не відбувається ніяких дій, вони будуть відбуватися лише 8 червня. Я повідомляю, що на теперішній час відбуваються дії відповідно до розпорядження міського голови. Тобто з минулого місяця, квітня місяця, там проводяться організаційні роботи щодо встановлення спеціального обладнання, сценічного обладнання та інших декоративних форм. На теперішній час майже вся територія площі Свободи від будинку 37 по вулиці Чимській, окрім тротуару вздовж будинку дитячої та юнацької творчості, до будинку 39, окрім тротуару до виходу до трубу. Він огорожений парком повністю. І він залишається лише територія вздовж пішохідного переходу через площу, тобто вздовж вулиці Сумської. Це вже ті, які там відбуваються. Відбувається там рух транспорту, спеціальної техніки, яка встановлює ці намети, сцену та інші декоративні форми. Це вже не сьогодні, не вчора, це вже півмісяці і ведуться роботи. Відповідно до розпорядження, на якому вже я говорив. Ви підтверджуєте, що зараз там немає великої кількості людей, зараз там фактично встановлюються ці форми, є технічний персонал і відповідно спокійно можна провести мирні збори громадян у кількості 50 осіб, не заважаючи проведенню заходів, тому що вони фізично там зараз не відбуваються і відповідно 5 числа вони ще не почнуться там відбуватися, тому що буде ще продовжуватися встановлення сцени, паркану. До речі, щодо паркану, я щойно повернувся з Майдану Свободи, ця інформація не відповідає дійсності, він не є впритул до пішохідного переходу. Там є відстань приблизно 10 метрів, цілком достатньо для того, щоб провести акцію «Мирні збори громадян» у кількості 50 осіб, розтягнувшись там, у одну або дві лінії, скажімо так, 50 осіб, або 25. Відповідаю. Правильно кажете. На сьогоднішній день офіційні святкові і інші якісь заходи не відбуваються. Відбуваються дії з влаштування офіційної фан-зони. Її будують, можна так сказати. І ще раз хочу наголосити на тому, що відповідно до того ж рішення виконавчого комітету про організаційні всі ці дії, неможливо проведення в даному місці, на Майдані Свободи, взагалі на всьому Майдані Свободи, інших масових заходів, окрім тих, які заплановані. Це, окрім всього, передбачено ще така заборона і тимчасовим положенням про порядок проведення масових заходів. Неможливо проводити в одному місці одночасно два різних масових заходів. Стосовно вказаного рішення Харківської міської ради, яке обмежує право громадян на вільні збори, воно є підзаконним актом і воно фактично, на жаль, не оскаржено, але можливо хтось оскарже. Воно не відповідає закону і Конституції, тому що згідно закону і Конституції нашої держави обмежити право громадян на вільні збори може виключно суд. Тому прошу суд це рішення Харківської міської ради не брати до уваги при розгляді цієї справи. Немає жодного судового рішення, яке обмежує збори громадян і проведення мирних акцій, тому місяці я відповім. Я хочу наголосити на тему, що відповідач неправильно трактує мої пояснення. Рішенням не забороняється проведення. Я дослідно кажу, не забороняється проведення масових заходів. Рішенням надано вказівку виконавчим органам щодо обмежень, тобто рекомендательний характер мається на увазі. Проведення інших масових заходів, не планувати, тобто в вказаному місці проведення інших масових заходів. Більше питання? Більше питань до позивача немає. Слово і пояснення надається відповідачу.
Відповідно до статті 39 Конституції України, громадяни мають право збиратися мирно, без зброї, і проводити збори, мітинги, походи, демонстрації, про проведення яких завчасно сповіщаються органи виконавчої влади чи органи місцевого самоврядування. Згідно з частинами 2 та 3 статті 8 Конституції України, основний закон нашої держави, Конституція, має найвищу юридичну силу. Норми Конституції є нормами прямої дії, тобто вони застосовуються безпосередньо, незалежно від того, чи прийнято на їх розвиток відповідні закони або інші нормативно-правові акти. Право громадян збиратись мирно, без зброї, проводити збори, мітинги, походи, демонстрації закріплено в статті 39 Конституції України. Є однією з конституційних гарантій права громадян на свободу свого світогляду і віросповідання, думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань, на використання і поширення інформації усно-письмово або в інший спосіб, на свій вибір, право на вільний розвиток своєї особистості тощо. При здійсненні цих прав і свобод не повинно бути посягань на права і свободи, честь і гідність інших людей. За Конституцією України, частина 1 статті 68, кожен зобов'язаний неухильно додержуватись Конституції та законів України. Згідно з частиною 2 статті 19 Конституції України, органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. На основі конституційних положень, частиною 3 статті 24 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, передбачено, що органи місцевого самоврядування та їх посадові особи діють лише на підставі та в межах повноважень та у спосіб, передбачений Конституцією і законами України, та керуються своєю діяльністю Конституцією і законами України, актами президента України, Кабміну, також нормативно-правовими актами Верховної Ради і Ради міністрів Автономної Республіки Крим, прийнятими у межах їхньої компетенції. Згідно з підпунктом 3, пункту 6, частини 1 статті 38 Закону про місцеве самоврядування в Україні, вирішення відповідно до закону питань про проведення зборів, мітингів, маніфестацій, демонстрацій, спортивних, видовищних та інших заходів, масових заходів, здійснення контролю за забезпеченням при їх проведенні громадського порядку віднесено до компетенції делегованих повноважень виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. Реалізація органами місцевого самоврядування повноважень щодо забезпечення проведення, зокрема, мирних заходів, зборів, мітингів, маніфестацій, демонстрацій має здійснюватись виключно в межах повноважень на підставі та у спосіб, визначений законом. Конституційний суд висловив свою правову позицію щодо порядку організації проведення мирних заходів у своєму рішенні від 19 квітня 2001 року, номер 4П, справа щодо завчасного сповіщення про мирні зібрання. В пункті 2, мотивувальної частини, якою розглядаючи питання щодо офіційного тлумачення положень частини 1 статті 39 Конституції України про завчасне сповіщення органів виконавчої влади чи органів місцевого самоврядування про проведення зборів, мітингів, походів і демонстрацій масових мирних зібрань, зазначив, зокрема, що проводити збори, мітинги, походи і демонстрації громадяни можуть за умови обов'язкового завчасного сповіщення про це органів виконавчої влади чи органів місцевого самоврядування. Таке сповіщення має здійснюватися громадянами через організаторів масових зібрань. Завчасне сповіщення відповідних органів про проведення тих чи інших масових зібрань – це строк від дня такого сповіщення до дати проведення масового зібрання. Відповідно до вимог чинного законодавства України, я, як організатор акції на захист української мови 5 червня 2012 року, подав повідомлення про акцію до Харківської міської ради. Час проведення її з 11 до 13 години, 5 червня, адреса Майдан Свободи напроти Харківської обласної державної адміністрації. Харківська міська рада з порушеннями законодавства України звернулася, по-перше, винесла неправомірно, як на мене, і ці документи з нашої адміністративної справи підтверджуються, що протокол засідання узгоджувальної комісії Харківського міського конкому про розгляд повідомлень про проведення громадських, політичних та інших масових зборів від 1 червня 2012 року. Тобто, фактично, цей протокол є сфальсифікований, тому що в судовому засіданні я навів докази і можу також надати пояснення свідка, який був присутній при цьому процесі, що повідомлення було зареєстровано 12.45, рішення у нас написано протокол о 12.30. Тобто ще до того, як я подав повідомлення, вже з'явилося рішення і протокол.
Також в цьому протоколі вказана достовірна інформація, що я був запрошений на засідання узгодження комісії Харківського міського конкому. Це не відповідає дійсності. Мене не було повідомлено про проведення такого засідання і не було запрошено на це засідання. Таким чином, можна також, коли я надавав, ставив запитання позивачу, я вказав також на інформацію, що наш захід, який запланований, він ніяким чином не буде перешкоджати громадянам здійснювати свої права на Майдані Конституції, відповідним чином гуляти там з дітьми і таке інше. Тому що наша акція розрахована на кількість учасників 50, використання звукопідсилювальної апаратури там не передбачається, як вказано в одному з додатків до позовної заяви, там один з відділів міськради повідомляє, що ми будемо кричати, порушувати громадську безпеку. В повідомленні про акцію було вказано, що ми будемо дотримуватися законів та забезпечувати громадський порядок під час акції. Тобто це теж додатково міська рада своїми рішеннями своїх органів хоче ввести в оману суд. Таким чином, я вважаю, що позовна заява Харківської міської ради до мене як співорганізатора цієї акції є необґрунтованою та не підлягає задоволенню в повному обсязі. Сторони можуть задавати один одному питання. Будь ласка, є питання один одному? У мене є питання до позивача. Чи зафіксовано в Харківській міській раді факт того, що я зареєстрував своє повідомлення про акцію о 12.45? Чи є у вас журнал реєстрації повідомлень вхідних, де вказується вхідний номер і відповідно, коли зареєстрована ця акція? На вхідній кореспонденції відділом діловодства, департаментом діловодства Харківської міської ради встановлюється номер та дата отримання. Щодо часу отримання, визначення часу, мені невідомо. Тобто, як ви можете пояснити такий факт розбіжності научної, що повідомлення зареєстровано 12.45, а ваш протокол, ну я вважаю, що він сфальсифікований, вказує час 12.30? Поясню. Сьогодні, тобто 1 червня, до Харківської міської ради, крім вашого повідомлення про проведення масового заходу, також надійшло від двох організацій. Тобто на засідання узгоджувальної комісії було розпочато в час, який зазначений в протоколі 12.30. На порядку денному було розглянуто три питання, і ваше в тому числі. Тому, оскільки комісія розпочала вже свою роботу, вона і не припиняла, бо також ваше повідомлення було розглянуто на цьому засіданні. У мене питання до позивача. Чому мене, як заявника акції та відповідальну особу за акцію, не було запрошено на засідання узгодженої комісії Харківської міської комісії конкурсу? Обов'язки по виклику зацікавлених осіб на засідання комісії покладені на секретаря узгодженої комісії. І він повинен був вас викликати телефоном або іншим зв'язком. Як ви можете пояснити, що мене не було викликано на це засідання узгодженої комісії? Вважаю ваші такі твердження суб'єктивними. Ми не можемо підтвердити не ваш виклик в даний момент, не те, що ви його не отримували. Ми можемо. Я вказав повідомлення, телефон мобільний свій, ось він такий старий, номер мобільний. І ми можемо витребувати в мобільного оператора роздруківку вхідних дзвінків моїх, де буде наочно вказано, що Харківська міська рада фактично зараз фальсифікує матеріали справи, і де буде наочно доказано, що мене дійсно не викликали на це
на засідання узгоджувальної ради. Добре, мовчання, знак згоди. А що, повинен пояснити, що ми можемо, а що не можемо? На вашу думку. Це питання до суду. Все. І ще які? У мене я не маю. Більше. У мене є тоді по суду ряд клопотань. Якщо можна вашу частку. У мене є до суду ряд клопотань, якщо можна їх оголосити зараз, ваша честь. Продовжується судове засідання. Будь ласка, сідайте. Тут приходить до дослідження доказів. Встановлює наступний порядок дослідження доказів. Судом будуть досліджені письмові докази, наявні матеріали справи. Повідомлення про проведення 5 червня в Харкові акції «Захистимо українську мову». Реєстраційний номер Харківська міська рада департамент діловодства. П-1-12-72-921-12-01-2016-2012 року. І 1 серпня 2017 року відповідальна особа Кривопес Дмитро Юрійович. Протокол номер 19 засідання узгоджування комісії Харківського міськвиконкому про розгляд повідомлень про проведення громадських, політичних та інших масових заходів. Від 1.06.2012 року міськвиконком. Рішення від 06.06.2007 року за номером 543 про затвердження тимчасового положення про порядок розгляду питань щодо організації та проведення зборів, мітингів, походів та демонстрацій у місті Харкові. Рішення Харківської міської ради від 16.05.2017 року за номером 272 про організацію та функціонування офіційної фан-зони турніру УЄФА Євро-2012 в місті Харкові на Майдані Свободи. Додаток 2 до рішення виконавчого комітету Харківської міської ради від 16.05.2017 року номер 272 про склад координаційного штабу з питань організації та функціонування офіційної фан-зони УЄФА Євро-2012 на Майдані Свободи. Довідка про можливість проведення мітингу на Майдані Свободи проти палення мовного законопроєкту від ДАІ ХГУ ГУМВС України в Харківській області. Лист департаменту транспорту і зв'язку від 01.06.2012 року номер 1285/0/78-12 до заступника городського голови по вопросам развития и обеспечения жизнедеятельности города Терехова ИА.
Харківські області до Харківського міського голови від 01.06.2017 року. Додаток до рішення виконавчого комітету Харківської міської ради від 2017 року, але дата не видно. Це додаток був до рішення виконавчого комітету від 16.05.2019 року. 272. Так, це додаток до цього рішення. Після дослідження знову доказів. Суд надає сторонам, які були початку справи, можливість дати додаткове пояснення чи додаткові докази. Додаткове пояснення, докази знімаємо. Будь ласка, відповідайте. У мене є додаткове пояснення щодо вказаних додатків до позовного взяття. Вважаю, що фактично всі додатки до позовної заяви не відповідають дійсності, а інакше є брехливими. Відповідно до звернення начальника головного управління МВС, як розумію, України в Харківській області, міського управління, Білуха, до Харківського міського голови вказано, що вказаний начальник міського відділу МВС заперечує про проведення нами мирних зборів громадян та просить міського голови звернутися до суду з метою вирішення питання щодо заборони проведення заявлених масових заходів. Вказаним повідомленням, зверненням до Кернеса, він обґрунтовує наступне, що проведення вказаних заходів викличе суттєві труднощі в забезпеченні повного громадського порядку в зв'язку з тим, що в центральній частині міста постійно перебуває велика кількість громадян, а також досить інтенсивний рух автотранспорту, враховуючи те, що мешканці та гості міста неповнолітніми дітьми відвідують центральну частину міста з метою культурного відпочинку і проведення заявленого мітингу з заявленими 50 особами, що викликують лозунги, може викликати їх негативну реакцію та обґрунтоване обурення. Прошу звернути увагу суду, що в повідомленні про акцію вказано, що під час акції громадський порядок порушуватися не буде. І жодного немає слова про те, що будуть викрикуватися якісь лозунги, що ми будемо заважати чи викликати негативну реакцію та обґрунтоване обурення почуваючих неповнолітніх дітей немає. Тобто ця